За акустичними атаками на американських дипломатів у Гавані стоїть кубинський уряд. У цьому переконаний президент США Дональд Трамп. Під час брифінгу у Білому домі він, зокрема, заявив, що напади здійснювали у дуже незвичний спосіб. Куба має за це відповісти. Нагадаю, США відновили дипломатичні зв'язки з Кубою за президентства Барака Обами у липні 2015 року, а вже наприкінці 2016-го у 19 співробітників американського посольства в Гавані виявили загадкові симптоми. Дипломати скаржилися на запаморочення, нудоту, тимчасову втрату слуху чи пам'яті. Американська сторона підозрює, що вони потрапили під дію невідомих акустичних пристроїв. Місяць тому державний секретар США Рекс Тілерсон заявив, що у Держдепі розглядають ймовірність закриття кубинського посольства.